карма існує. Сьогодні вночі ЗСУ завдали удар по Новоросійську. Результат – пошкоджено великий десантний корабель, але не Горський Гарняк. Також на цьому тижні наші військові двічі вдарили по Москва-Сіті. А яку ціль на Росії хотів вразити дніпряни, зараз дізнаємось. Куди б хотіли, щоб вдарили? Не знаю, по всій Рашці, щоб їх там всіх повбивало. Ну, може, то жорстоко, але вбивати нас і в Маріуполі ми таке пережили, що хай буде їм, хай знають, як воно. В принципі, варто всюди, але куди вже за стрілом, туди можна і вдарити. Звісно, гарно буде по Кремлю, дуже гарно буде по Кремлю, а куди ще так, щоб прям як на всіх тих марках було і так далі. А так, в принципі, будь-яке місце Москви – це вже дуже великий головняк для Путіна і його народу. Я хочу, щоб по Москві вдарили, знаєте, щоб по Путіну лупанули нормально, як це було. До речі, один із квадриків, мавіків, по-моєму, все-таки попали в верхушку їхнього цього адмінздання, але, на жаль, не загинув цей. Я думаю, що наступного разу точно попадуть прямо в ціль. Ми заберемо Крим, Крим буде наш. Потім ми зайдемо по законодавству України, ми заберемо шматочок Білгородської області. А потім буде ход за самим лучшим і кращим нашим головнокомандувачем, це Залужним. Буде удар з трьох сторін. Ми не будемо поясняти, з яких сторін. Він сказав, що ми заб'ємо тризуб прямо в серце одному дракону. По Криму, мабуть. Щоб теж Крим к нам швидше присоединился. Ну, а там посмотримо. А може куди ще там? По Кремлю? По Кремлю? Толку, скажите, по Кремлю. Думаєте, там хто руководить, сидять, там просто пусте здання. Що толку по ньому бити, скажите? Я понимаю, там по энергосистеме или там по военному заводу. А Кремль – это пустое здание, посмотрите. Что вы тут, что там простые люди, уборщицы, может быть, какие-то, и все. Или бухгалтера, ну извините, их же тоже жалко. А по Путину они ж не ударят, он же в бункере где-то. Ну, наверное, на Красную площадь. Самое сердце. Ну, потому что все, наверное, зло идет оттуда. По всей России. Щоб вдарили, щоб це все з лиця землі, нарешті ця країна була стерта. Я вважаю, що по Криму буде постійно, і Кримський міст треба руйнувати. Це логістичний хаб. По Кримському мосту все постачання півдня захоплених територій. По Кремлю. І де це все бункерного діда? Там дача під Москвою. От туди ще. Ну, я без воєнного образування, але я думаю, Валера знає, що робить. Валерій Федорович.